роблячи будь-яку справу, треба завжди залишатися чесним. А що може бути більш чесним і правдивим, ніж українська народна пісня? Тож запрошуємо вас долучитися до справжнього. Вітаю вас на першому музична програма для всіх поколінь фольк мюзик. Я її ведуча Оксана Пекун. Цей край став колискою найвідоміших постатей в нашій українській культурі. Звідти приїхали і не менш талановиті люди. Зустрічайте колективи Черкаської області. Хор «Велика родина» з міста Катеринопіль. Ансамбль «Литвинчанка» з села Литвинець Канівського району. Хор «Зорецвіт» з Канева. А зараз ми називаємо пісню переможця минулої програми. Ой, оре, ти, оре, всі закрили, оре, ти літаєш високо, ти видаєш далеко. Речі, яких не злічити. Сонячні промені, земні багатства, зірки. А ще українські народні пісні. Близько 10 років наша програма подорожує Україною у пошуках маловідомих народних пісень, аби привести їх до столиці і відновити їхню велич. Молоді популярні виконавці беруть їх до свого репертуару, аби автентика зазвучала по-сучасному. Свою цікаву історію, а ще надзвичайно талановитих людей, чиї здібності просто вражають. Дивимося про Катеринопіль. В одній із південних околиць Черкащини вимальовується старовинне козацьке селище Катеринопіль. Дощу дай Боже, тепла дай Боже, плодися земле, Христос поможе. У самісінькому його центрі ніжиться, вкрита вітами верби, місцева Свято-Михайлівська церква. Тут так всього багато – неба, сонця, пишних трав, які ніби обіймають містечко своїми зеленими руками. Під цю симфонію зеленозвуччя та смачних дарів краю нас радо зустрічають талановиті містяни. Зернопосіддя, роди пшениця, ячмінь і жито, всяка пашниця. Ласкаво просимо! Приємно познайомитися із людьми, яким під силу зупинити мить і перетворити її на вічність у своїх роботах. Знання історії та особливостей краю допомогли перемогти цьому подружжю у конкурсі створення герба Катеринопільського району.
Це було багато роботи. Здавалося б, простенький герб, от, але ми дуже багато збирали матеріалу. Ми із істориками розмовляли, ми приходили в адміністрацію, теж дуже багато всього согласовували. От, та й самі не один вечір просиділи, один проти одного, і дуже всього багато обговорили. У нас район сільськогосподарського напрямку, в основному вирощування зернових. От, тому в основі, звичайно, ми розмістили СНИП жита рікою. Посередньо відобразили нашу невеличку річку, яка протікає через наш населений пункт Гнилий Тікич. Зверху печатка Калнибулицького куреня. Але певно, про свій край більше за всіх знає унікальний чоловік, який все своє життя присвятив історії Катеринопільщини. Знайомтеся, Василь Яковенко, директор місцевого музею. Більша половина експонатів зібрана мною сюди, як допоміжного фонду, так і основного фонду. Основного фонду у нас налічується 1500, от, і майже ще 1500 додаткового допоміжного фонду. Василь Максимович не байдужий до минувшини і однією з цікавинок експозиції вважає скам'янілу деревину. Оце дерево називалося ацикарія. У Донецькій області, біля Дружківки, є цілий заповідник оцього лісу. Якщо ми бачимо, що граніт зараз на пам'ятники обробляють його, от, то це набагато м'якший матеріал. Василя Максимовича можна слухати і слухати. У нього є власна теорія про побудову єгипетських пірамід та цікаві факти про виготовлення засобів праці наших предків. Та з найбільшим захопленням фахівець розповідає про ось ці незвичні етноляльки сучасної майстрині Галини Снігур. Її розпис чимось перемикається із Катерини Білокур, але це надзвичайно своєрідний розпис, іменно характерний для нашого краю. Від них не можна відірвати погляд. Це ж вічна пісня барв і кольорів, тільки придивіться. Унікальність Черкаського краю відтворюють у своїх живописних полотнах та виробах із природного матеріалу і ось ці майстрині – сестри Галина Російчук та Любов Сущенко. Пані Люба, працюючи вчителем, дуже любить своє захоплення і ділиться власним творчим секретом. В процесі вже роботи прийшла до саме своєї технології. В чому відрізняється? Тому що солому під час підготовки я вишкрібаю виворотній бік. І вона робиться еластична, тоненька. А пані Галина для своїх творінь обрала насіння, але у роботі використовує лише найбільш придатне, на її думку. Переважно насіння сіянки, люцерни і мок. Буває, побачу на малюнку, щось добавлю своє, а буває, дуже придумую сама. Здається, звичайне насіння та солома, а які чудові вироби. А діти теж не відстають від старших і з задоволенням долучаються до прекрасного. Як не пишатись, як не радіти, діти, основа міцності слави, а будуть діти, буде й держава. Запрошуємо вас до мрійливого світу української народної пісні. Зустрічайте хор «Велика родина». Yeah.
Прийміть найщиріші вітання з Катернопільської землі, краю хліба, квітів і добра. Прийміть цей запашний коровай, спечений з хліба, який вирощений на наших землях, і вкладена праця наших трудівників. В вашій передачі дякуємо і бажаємо довго-довголіття, тому що це зв'язок поколінь. Ви своєю працею вживу вишиваєте український рушник народної української пісні. Дякую. Здоров'я, щастя, благополуччя вам, вашому колективу, миру і злагоди на нашій українській землі. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо! Ми вашій програмі даруємо оцю господиню, цей талісман, нашу українську господиню, нашого українського дому. Вона, може, й трошки строга, але в цей час, можливо, треба трошки бути і такому завзятому, і господарю. От. А в подальшому вона повеселішає. Хай вона Дякую. Приносить щастя і здоров'я вам і вашій програмі. Також ми хочемо подарувати вам збірку віршів нашого молодого поета Миколи Штепана. Він в 20 років пішов із життя, але його вірші такі проникливі, такі патріотичні. Я дарую, це буде дуже добрий подарок. Дякую. Ну і кошик смаколиків наших, щоб приносили задоволення вам і вашим колегам. Дякуємо щиро! Дякуємо і за господиньку, і за смаколики, і за вірші, і за каравай, і за чудову пісню, яку ви зараз почуєте в виконанні чарівної житомирянки Ірини Шинкарук. Все затихло півночі, тільки місяць сяє. Соловей співає, тільки в саду зелененьким соловей співає. Співай, співай, до сходу сонця, молодая дівчинонька сіла край віконця, молодая дівчинонька сіла край віконця, сіла вона край віконця, як квіточка в полі, що по тому я гарна, коли нема долі, що по тому, що я гарна, коли нема долі. Тільки
Дякую, Ірочка, тобі за таку чудову сучасну версію української народної пісні. Ти в нас була вже давненько, і я знаю, що життя твоє змінилося трошки. Ти стала дуже такою потужною соціальною відомою особистістю. Чим ти займаєшся? Ну, окрім того, що співаю, я ще є президентом міжнародного фестивалю мистецтв «Пісенний Спас», в рамках якого проводиться конкурс молодих виконавців. Усіх запрошую на фестиваль, і конкурсантів, і гостей, повірте, буде цікаво. А коли взагалі він відбувається? Він відбувається в серпні, так як назва «Пісенний Спас», він прив'язаний до дня народження Володимира Шинкарука, так як фестиваль є фестиваль імені Володимира Шинкарука. Окрім міжнародного фестивалю «Пісенний Спас», я є організатором ще двох студентських фестивалів «Листопад-фест», який проходить якраз на День студента, і «Студентська ліра». Угу. Працюю з молоддю, викладаю в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Тому є багато цікавих справ, якими займаюся. Ну і ще зараз вже, як молода мама, виховую двох прекрасних синочків. Чудово! Синочкам вітання від мамочки! І я думаю, що ми ще багато почуємо про Іринку Шинкарук. Дякую тобі щиро за таку чудову пісню. Здається, просте, звичайне, миле село на Черкащині. Але скільки в ньому тепла і ласки. Дивимося про Литвинець. Коли фольк-мюзик у селі – це завжди подія. Але інколи так хочеться залишитись непоміченим, аби проникнутися атмосферою сповна. Але не місцевих викривають одразу. Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день. Я знав вас! Ой! Познав! Добрий день! Добрий день! Познав! Кажуть, що усі щасливі сім'ї схожі між собою. Мабуть, те ж саме можна сказати і про села. Литвинець – одне з таких. Тут усі одне одного знають та готові допомогти. Тиха і щира розмова біля хати – традиційний ритуал, бо живе спілкування тут понад усе. Комусь може здатись, що кожен день тут схожий на попередній. Але литвинчани завжди знайдуть щось нове, чим можна поділитися із сусідом. Може, вам ще й заспівати? Давайте. Шуміла ліщина, шумів зеленихой, шуміла ліщина, шумів зеленихой, зрадливу дівчину козак покохав. Шуміла ліщина, шумів зеленихой, зрадливу дівчину козак покохав. У селі пісня – це прояв емоцій. Коли душа просить, мелодія сама лине із грудей. А я чепурушка! Ой, грайся, крута, сумна, вулиці, скрипка, збасом на городі рушка. Саме серед сільської простоти і щирості українська пісня розкривається по-справжньому. Адже тут у неї вплітається шелест листя і дзищання комашки. З нею разом хвилюється поле, їй підспівує вітер. Слухали б і слухали. А співочі талановиті жителі села Литвинець вже в нашій студії. Зустрічайте, литвинчанка! Дрова сама по воду пішла, затопила печі дрова.
Підходжу я до двора, стоїть кум, ще й кума. Ой, чиє ж то кумо хата витопляється сама. Ой, чиє ж то кумо хата витопляється сама. Стоїть борщ у печі і сказивські п'ячі. А курочка та й кухарі тут кудахкаючи. За настрій. Ви, до речі, нам його подарували також на новорічній програмі, наші були зірками. А от як відреагували ваші односельчани? Ну, у нас у селі проживають дуже доброзичливі, талановиті люди. Вони, звичайно, дуже переживали за нас. І ми їм, виявляється, принесли масу задоволень. Вони нами дуже задоволені. І сьогодні, відряджаючи нас на це свято, вони від громади всієї села Литвинець просили передати, як я сказала вже, що в нас талановиті люди, просили передати хліб, спечений руками наших односельчан, передати ковбасу домашню, яку вони теж спекли в своїх печах литвинецьких, і подарувати, Оксаночку, вам оце виготовлений руками наших майстринь подаруночок, щоб ви про село Литвинець пам'ятали завжди. Дякую, вдягайте. Ой, краса яка! Мені личить? Дякую щиро. Дякую щиро, дорогі мої друзі. Дякую вам за пісню. Зараз слухаємо її сучасну версію у виконанні полтавчанки, чарівної і милої, і надзвичайно співучої голосистої. Зустрічайте, Олена Білоконь. Oh,
Дякуємо, Оленочко, за таку чудову і драйвову, веселу танцювальну версію української народної пісні. Я знаю, що ти починала співати з дитинства з мамою в дуеті. Розкажи, будь ласка, які найцікавіші спогади взагалі? Ну, хочу сказати, подякувати мамі за той дар, який вона мені наділила мене з дитинства. Це любов до пісні, до рідного краю, любов до людей. І дійсно, хочу сказати, що ще в маленькому віці мене ставили на стільчик, щоб я була одного росту з мамою. Тому і дякую мамі, а ще дякую вам, пані Оксано, тому що ви, як ніхто, і одна з перших пропагуєте нашу українську пісню і даєте можливість її почути багатогранною, гарною, свідомою і самою-самою українською. Дякую щиро, дякую, Леночко. А так як я прибула не одна, вас вітає Полтавська державна аграрна академія, народний ансамбль танцю «Ярина», керівник Микола Троян. І прибули не лише з піснею, а от з такими подарунками. Ми привезли з Полтавщини наші полтавські галушки, які приготовлені були сьогодні саме для вас. Ну і наша вишивка полтавська. Це, краса, пані Оксано, вам для того, щоб ви пропагували надалі українське мистецтво, дарували людям радість і збагачувалися духовно, самі збагачували нас навколо себе. Дякую вам. Дякую щиро. Дякую щиро вам за подарунок. Ви цю сорочку вишиту обов'язково побачите в ефірі. Дякую щиро за подарунок. А галушки полтавські ми теж скуштуємо. Дякуємо, Олена Білоконь у Folk Music. Як нині живе мала батьківщина Великого Кобзаря, дивимося у наступному сюжеті. Запрошуємо вас до Канева. Одне з найвідоміших міст України. Саме тут продовж століть творилася історія української нації. І хто хоча б раз бачив канівські висоти, той вже ніколи їх не забуде. Існує чимало гіпотез щодо походження назви міста. Вчені стверджують, що з татарської – це ханський перевіз, або з тюркської – дім хана. Та народні перекази все ж більш поетичні. За їхньою версією, Канів походить від назви птаха Канюка. Так це чи ні, достеменно ніхто не знає, та коли споглядаєш краєвиди могутнього Дніпра, дійсно хочеться розправити крила. Оточене стихією, сучасне місто зустрічає шумом греблі Канівської ГЕС, що вражає своєю потужністю. Ця споруда назавжди змінила обличчя Канева, додавши йому урбаністичної романтики. Та сюди варто приїхати не лише за цим.